ти ж не знаєш, коли і куди і що. Зараз воно може бути тихо, а тут же громко і все остальне. Почалися постійні обстріли всім на світі. Тобто вчора працювали танки, артилерія, гради, сьогодні теж. Тобто вони не наступають, бо не мають на то сил, бо ми їх розбили, але вони постійно обстрілюють, причому сиплять абсолютно всюди, куди захочуть. По позиціях, не по позиціях, по мирних мешканцях, просто безпорядочно. І воно, знаєш, раніше я кажу, то ходить. Ситуація в селі більш-менш спокійна. Є, звісно, прильоти по окраїнам. А так, мирно, картошку садимо. Да. Да, все так, все. Люди, он, бачите, навіть семена нам привезли гуманітарні. Беруть семена. Семена, ми збираємося їх посадити всі, надіються на мир, на перемогу і на мир. Цибуля, морква, буряк красний, петрушка, огірки, кабачки, все, що потрібно. Біля нас тут жила пенсіонерка, бабушка, магазин десь там за 1.5 кілометра на тому краю села. І вона то з пакетом йде туди, потім через пару годин назад. Я говорю, бабусю, ну чого ви тут ходите? По-перше, ну я не розумію, чого ви не виїхали. По-друге, ну скажіть, що вам треба, я вам привезу. Ну, напакували її там, пакети завезли. Несмотря на то, что до Угледара есть некая отдаленность, сюда постоянно прилетают российские снаряды. Начинаются штурмы там, снаряды летят сюда. Розбили село так, що вже зараз ті місцеві, ну, в основному, знаєте, як мурахи на сонечко. Сонечко пригріло, мурахи вилазять. Сонечка нема, мурах не видно. Там дивиться, на велосипеді їде. Там дивиться, якась бабка на грядці якусь цибульку сапає. Мені кажеться, людина, чи тобі тої цибульки хочеться? Ховайся. Картоплю посадили. Цибуля вже зійшла, часник росте. Клубніка цвіте, виноград пускався. Все, весна. Одне, що, звісно, раніше це ж були всі сусіди. І на городі ми раніше виходили, там сусідка, тут сусідка. Ви ж самі розумієте, вийшли, побалакали, що то новості обсудили. Обсудили, що то зобразили. Все було зовсім по-іншому. Дякую, у нас виходить, бачите, багато. Ми тут у нас плакали. У нас тут багато. Вот так тихо-тихо и начался обстрел. Только что слышно было, как летел снаряд и упал. Говорят, на окраине где-то.